я, звісно, перший раз. Вибачаюсь, може, що не так буде. Що, взагалі перший раз? Взагалі перший раз. Ви нас підтримуєте, я боюся. Мені сказали, це твоє друге. На прем'єрі ми присутні. Тому я візьму трошки зошита, буду підглядати, можливо, вибачайте. Нічого. Давайте позамикаємо, щоб ми не заважали один одному. Світло в окнах. Це музей Козаччина. Навіть зберігся. Ви заїжджали, бачили в приїзді нашій стовп, його називали Гермело, він колись був отакою формою, ми його трошки совершенствували в цей час, і він має таку красивий вигляд. Він йде від, носить одну з таких назв, як роздоріжжя, стояв він на роздоріжжя між границями. І було це в Германовці таке роздоріжжя. І ось ці стовпи, як дерев'яні, так і кам'яні, на них створювали бога Гереса. Він мав красивий вигляд, і красиву бороду. І він був як бог торгівлі, де мали красиву торг, могли мати будочку. Прокоповича, він також малював цю картину. Він мав всього два класи загальної освіти, і йому Бог дав такий дар бачити все, що навколо нього, і відтворювати цю картину. Всі, окрім гетьманів.